стати членами НАТО, але не з Росією. В Україні знову думають над узаконенням подвійного громадянства. До Верховної Ради внесли новий законопроект. Згідно із документом, українці зможуть отримувати громадянство інших держав без втрати свого. Таким чином хочуть зберегти українську діаспору по всьому світу. В багатьох країнах кілька громадянств дозволені, але багато винятків. Будуть винятки і в нашій державі. Які саме, Оксана Михайлова розповість. Олександра вже 8 років живе і працює в Німеччині, ходить до української церкви, часто прилітає на батьківщину. Давно вже могла претендувати на німецьке громадянство та подалася лише тепер. Сподівається, що Україна дозволить їй бути і українкою за документом. Мати український паспорт для мене – це частина моєї національної ідентичності. Тому я дуже сподіваюся, що в той момент, коли мої документи будуть на тій стадії розгляду, де треба буде приймати рішення про відмову від громадянства, що Україна вже дозволить подвійне громадянство, і я зможу залишити свій український паспорт. Шанс цілком реальний. Досі в Україні було заборонене подвійне громадянство. Хоча на практиці чіткий механізм процедури позбавлення громадянства не прописаний і не працює. І тому часто в українців по всьому світу кілька паспортів. Цю прогалину хочуть закрити і офіційно дозволити два громадянства тим українцям, які живуть і працюють у дружніх до нас державах, країнах ЄС та членах НАТО. Точно це не дозволять з Росією. Практика додаткового громадянства є в багатьох країнах ЄС. В Ізраїлі в більшості випадків дозволено бути за паспортом і ізраїльтянином, і українцем. Щоправда, за нашими законами так робити не можна, тому багато українців, бажаючи зберегти зв'язок з батьківщиною, просто не виходять з українського громадянства. Наприклад, Анна голосувала на виборах президента України. В Ізраїлі я пользуюсь ізраїльським паспортом, в Україні – українським. З іншої сторони, не дають мені повних прав. Я на сегодняшний день не могу, например, баллотироваться. Для того, чтобы, например, вернуться и восстановить внутренний паспорт, я должна понять, що я роблю з ізраїльським громадянством. Іноді просять відмовитися від попереднього, наприклад, у випадку воз'єднання сім'ї, або коли претендують на окремі держпосади, зокрема депутата Кнесета, чи на роботі з секретною інформацією. Пенсії чи соцдопомогу можуть отримувати від обох країн, якщо ті не проти. Службу в армії слід при набутті другого громадянства погодити з місцевими збройними силами. З податками трохи складніше. Нужно понимать договоренности между странами. У нас новые репатрианты, которые приезжают, которые репатриируются в Израиль, у них есть скидка. Они 10 лет освобождены от налогов на дивиденды, которые они получают в странах исхода. Нужно каждое дело рассматривать субъективно. Саме на Ізраїль, Сполучені Штати та інші прогресивні країни спиратимуться українські урядовці та депутати. Зараз законодавство частково є, але до осені мають все врегулювати чітко і остаточно. На множинне громадянство, саме на такому терміні наполягає МЗС, зможуть розраховувати ті, хто виїжджає зараз, і ті, хто емігрував давно та був змушений відмовитися від українського паспорта. Податки платитимуть там, де проживають більше часу. Так само буде і зі службою в армії. В Сполучених Штатах і в Ізраїлі дуже непогано прописані якраз обмеження на зайняття посад в органах влади. Це той урок, який нас цікавить насамперед. В європейських країнах ми будемо дивитися на те, як визначається система сплати податків. Мати два громадянства не зможе депутат парламенту, міністр та інші державні особи, які впливають на політику держави. Оксана Михайлова, Наталія Кулик, Андрій Гетьман та Ірина Полутай. Факти ICTV.